Продовжимо аналіз ситуації на фронтах і полях бою з військовим експертом Олександром Коваленком. Він з нами вже на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю! Хотів би почати розбір сьогоднішньої ситуації із двох повідомлень Інституту вивчення війни. Розберемо їх по черзі. Йдеться про те, що... Перше, росіяни відійшли від використання тактики батальйонно-тактичної групи, яку ми бачили на початку цього вторгнення. Хотів би розпитати у вас, що собою являла ця тактика БТГ так звана, і чому зараз вони вирішили її вже не використовувати? Батальйонно-тактична група – це фактично група, яка складається з декількох підрозділів, з підрозділів, які приймають участь при виконанні тих чи інших бойових задач. А кількісно вона може складати 600, 800 до 1000 особового складу, в залежності від функціонального призначення, саме які ставляться перед нею задачі. Та вона має штатну кількість техніки, обов'язково. Це повинні бути штатна кількість танків, наприклад, 11 одиниць танкової техніки, це 33 ББМ, це штатна кількість реактивних систем залпового вогню, артилерії ствольною, це РЕБ, це зенітно-ракетні комплекси і так далі, і так далі. Тобто це повноцінна група, яка може здійснювати вогневий вплив за рахунок артилерії, яка може здійснювати штурмові дії, яка може здійснювати прикриття повітряного простору в операційній зоні, де діє ця батальйонно-тактична група. Але на сьогодні російські окупанти, вони не мають можливості повноцінно забезпечувати свої батальйонно-тактичні групи безпосередньо штатною кількістю техніки. Тобто ми зараз спостерігаємо саме таку ситуацію, коли в них в наявності є ресурс людський, але відсутній технічний ресурс. Їм не вистачає техніки, вона дефіцитна. Тому те, що зараз знаходиться в зоні бойових дій, це в більшості не батальйонно-тактична група класична, а це щось середнє між батальйонно-тактичною групою та маршовим батальйоном. Ну, скажімо так, якийсь новий рід військ. Ну, повернулися до добре відомої їм тактики Другої світової війни, зібрали і послали їх у бій, що називається. Ну, тут вони, можна сказати, висновки навіть і не робили, тут життя їх заставило поміняти цю от свою специфіку тактичних дій. З другого боку, вони не роблять висновків, ну якщо так можна взагалі сказати, з ситуації на Бахмутському напрямку, на напрямку Авдіївки. І як ви гадаєте, чому вони не змінюють тактику там, але ну там про психосоматичні і фізіологічні їхні особливості говорити не будемо, а от чому відбувається саме так? Насправді їм дуже важливо на сьогодні захопити саме цей плацдарм, саме ці локації Авдіївка, Бахмут. Фактично для них це є питанням вже не якоїсь пропаганди, якогось піару, мовляв, ми зараз там звільнюємо якусь там ДНР в якихось її там ефемерних межах. Ну, ми розуміємо, що це мається на увазі адміністративні межі Донецької області. А це вже питання саме виживання їх угрупування. Чому? Тому що саме ці локації, такі як Бахмут, саме така локація, як Авдіївка, саме така локація, ще як Вугледар, а вони дозволяють Збройним силам України на сьогодні здійснювати досить ефективний вогневий вплив та тиск на позиції російських окупантів в їх, так би мовити, тилу Донецької області. А також розміщені там позиції ЗСУ, вони заважають їм повноцінно відновити забезпечення, логістичне забезпечення півдня залізничними шляхами саме зі сходу. А на південному плацдармі зараз спостерігається проблематика матеріально-технічного забезпечення їх передових підрозділів, тому що воно все забезпечується в першу чергу за рахунок логістичної артерії Кримського мосту, залізничної складової. А залізнична складова зараз там працює в реверсному форматі, та вона не надає тієї ефективності, якої потребує та кількість підрозділів, яка розміщена на південному плацдармі. Тому російське командування ставить за мету забезпечити зі сходу на південь постійне регулярне забезпечення залізницею. А допоки знаходиться цей
скажімо так, ця зона знаходиться під вогневим впливом Збройних сил України, фактично по досить широкому такому фронту, а вони не зможуть відновити це забезпечення, це не має ніякого цьому сенсу. Тому вони всі ті ресурси, які в них є, вільних ресурсів взагалі в них нема, кажімо відверто. Але той ресурс, який є в наявності, майже весь він сконцентрований на локації Бахмута. Також це одна з небагатьох локацій, де використовується тактика вогневого валу. Зараз по жодному напрямку росіяни не можуть забезпечити тактику вогневого валу своєї артилерії, окрім ось напрямку Авдіївки та особливо Бахмута. Це, власне, пов'язано з цими проблемами логістичними, чи в них вже немає стволів для ремонту? Я сумніваюся, там радянської техніки, мабуть, багато артилерії. Комбінована проблематика. Це проблематика дефіциту боєприпасів. Це проблематика стволів та використаного ресурсу саме їх стволів. Це проблематика логістики. Наприклад, зараз вони забезпечують свої підрозділи передові з переважно боєприпасами з Центрального військового округу та Східного військового округу. Це Улан-Удэ та Уссурийск. Фактично 6 тисяч кілометрів та 10 тисяч кілометрів. Декілька тижнів. Такий короткий логістичний рукав. Так, ось це декілька тижнів саме цієї логістики. Але дивимося на цю ситуацію ось з якого боку. А вони, наприклад, здійснюють завантаження ешелону з 10 вагонів. Наприклад, кожен вагон в середньому це 50 тонн. Давайте так це розцінювати. Тобто 500 тонн ешелон. Що таке 500 тонн боєприпасів калібру 152 міліметру? Це фактично приблизно 10 тисяч пострілів такого калібру. Але на добу росіяни зараз здійснюють 20 тисяч пострілів. Тобто один такий ешелон – це фактично на півдоби пострілів таким калібром. Але тут є також цікавий момент. На початку повномасштабного вторгнення в Україну російські окупаційні війська робили на добу до 70 тисяч пострілів, а зараз 20 тисяч. Тобто ми бачимо, як зменшується саме їх вогневий потенціал. Тобто фактично перекривають, як ви правильно відзначили, той момент фронту, який їм зараз критично важливий. Ми почали вже говорити про південь, і зараз розгортається цікава ситуація навколо ЗАЕС. Ми бачили кілька тижнів до того, чи це були інформаційні вкиди, чи це була проба пера про те, що росіяни нібито збираються виїжджати з АЕС і передати його під керівництво МАГАТЕ. Але ось же ж сьогодні гендиректор МАГАТЕ Гроссі сказав, що рішення щодо безпеки АЕС може бути досягнуто вже до кінця цього року. Зараз обидві сторони погоджують деякі принципи. Тобто, наскільки реально, що вони передадуть станцію, якщо не українське керівництво, то під контроль МАГАТЕ повністю? Фактично, я розцінюю це дійсно як підготовку для втечі саме з цього, скажімо так, дійсно локації. Це така собі північно-західна локація тимчасово окупованої частини Запорізької області. Якщо вони підуть з Запорізької атомної електростанції, то фактично вони підуть із Енергодару. Якщо вони підуть з Енергодару, то вони вимушені будуть піти із інших населених пунктів цього району. Скажімо так, це звільнення території від окупантів з фактично від Васильівки через Дніпрудне на Енергодар. А це один з напрямків, один з найбільш ворогідних напрямків, коли розпочнеться повноцінний контрнаступ Запорізької області, який буде взято саме Збройними силами України. Це розуміють навіть в російському командуванні. Тому я не виключаю, що розуміючи, що вони не зможуть утримати цей плацдарм, що вони не зможуть утримати саме цей напрямок цієї території, а вони готують ось ці наративи, щоб потім якось пояснювати, а чого вони тікають. Чого тікають? Вони робили жести доброї волі, вони робили передислокації та перегрупування, ми вже бачили. А останнє, у них були прийняття якихось дуже непростих рішень.
А зараз це буде передача ЗАЕС під патронат МАГАТЕ. Ось так вони будуть виправдовувати свою втечу саме з цього району бойових дій. Тому що так чи інакше, але контрнаступ Збройних сил України буде відбуватися в Запорізькій області. Та, на мій погляд, найбільш комфортні для цього умови будуть сформовані саме у першому кварталі 2023 року. Тому, не виключаючи, що під це і готується ось вся ця історія з МАГАТЕ. Ну, але тут виходить на сцену ще одне цікаве питання. Ми розуміємо, що ЗАЕС – це така собі козирна карта. Вони намагались розіграти її по повному. І шантажували, і тероризували, і показували обстріли по ній. Але ось тут на зустрічі Путіна і Шольца вони обговорювали зернову угоду, але в контексті того, що Путін наголосив на необхідності усунення бар'єрів для доставки їхніх добрив. Тобто, наскільки я розумію, йдеться про цей аміакопровід до Одеси. Чи, можливо, були досягнуті якісь кулуарні домовленості, якщо ця зустріч в Об'єднаних Арабських Еміратах, про яку говорили, таки відбувалася, про зміну ЗАЕС на можливість транспортування добрив через аміакопровід, наприклад? На мій погляд, це, ну, скажімо так, виключно бажання самого Путіна якось торгуватися, вимагати, які, ну, ставити якісь умови, наприклад, так? Бо вже всі дуже добре розуміють. Їх шантаж через Запорізьку атомну електростанцію, він був, ну, не те, щоб неефективний, він обернувся саме проти Росії. А Росію почали ще більш сприймати як неадекватну терористичну країну. Та ця локація, вона буде звільнена так чи інакше. І Україна не піде на якісь угоди з Росією, тому що, ну, це те саме, як йти на якісь домовленості щодо якоїсь іншої території, заради чого? Заради того, що ця територія все одно вона буде звільнена. А Росія не може зараз ставити якісь умови. А тому це могло бути безпосередньо, дійсно, Путін міг це у своїй розмові з Шольцем згадати цю ситуацію, ці свої бажання, скажімо так. Але те, що вони будуть якось виконані, ні. Я вважаю, що ні. Ну, тут ще один ракурс питань, який стосується вже тепер, мабуть, частково новомобілізованих, десь так. Тобто мобілізація в них продовжується, вони далі набирають у цих чмобіків, але як вони будуть їх використовувати? Чи знову кинуть у бій як оцю першу партію? Чи вони такі будуть чекати весни, аби підготувати хоч трохи їх і виставити на поле бою більш-менш щось схоже на боєздатних? Ні, такий же самий буде формат. В них нема часу на те, щоб їх тренувати насправді. Ми бачимо зараз, як в Білорусі вони тренують 9 тисяч частково мобілізованих з 2-ї МСД 1-ї танкової армії, які після цього будуть відправлені, як це не дивно, а саме на Донецький напрямок, Донбаський плацдарм, безпосередньо під Авдіївку та Бахмут. Це вже логічно те, що вони з'являться саме там. І це, мабуть, будуть найкращі по терміну тренування підрозділи частково мобілізованих. Інших не буде, тому що не буде часу. Зараз найближчим часом, я більш ніж впевнений, будуть мати розвиток дуже цікаві події на Луганщині. Їм потрібно буде якось також реагувати на ці події. Потім Лівобережна Херсонщина та Запорізька область. Все це буде відбуватися вже у першому кварталі 2023-го. Тобто ніякої паузи до весни 2023-го, за яку можливо було б підготувати цих частково мобілізованих нової хвилі, хоча, ну, яка нова хвиля, якщо ця часткова мобілізація навіть юридично не була її не було відмінено. Тому нема в них часу, щоб когось готувати, і в них не буде можливості, бо не буде і паузи в бойових діях. І тут ще одне цікаве питання, воно пов'язане із тим, про що ми спочатку говорили, і з тим, про що ми говорили зараз, коли
цих новомобілізованих чи мобілізованих віддають фактично під командування приватної армії, так, армії вагнерівців. Вони використовують ресурс держави, аби довести своєму вождю, що вони на щось здатні. Як по факту виглядає ситуація з ними, і чи підтверджується інформація про те, що вони вербують вже для війни в Україні людей в Центральноафриканській Республіці? Ну, скажімо так, мені відома ситуація, яка склалась ще місяць тому з саме під Бахмутом, саме з ПВК «Вагнер», коли в них закінчився вже ресурс, та вони мали звернення, Євген Пригожин, він мав безпосереднє звернення до Міністерства оборони Російської Федерації, щоб йому надали частково мобілізованих. А Міністерство оборони йому відмовило тоді. Отже, це монополія саме МО. І зараз ми бачимо, що біля Бахмута з'являється все більше та більше підрозділів саме регулярної російської армії. Вже не стільки перший та другий армійський корпус, так званих ЛНР та ДНР, а також ПВК «Вагнер», ПВК «Ліга» та «Редут». Ну, фактично зеки. Саме з'являються вже ці підрозділи частково мобілізованих, і ще готуються ті, що з Білорусі будуть відправлені найближчим часом. Ну і частина, можливо, тих, кого вивели з Херсону. І також і вони саме, вони зараз концентрують там велику кількість цих підрозділів, щоб досягти своєї мети по окупації саме цього міста. Тому ПВК «Вагнер» не буде цього мати можливості поповнювати свій ресурс саме за частково мобілізованих. А от щодо Африки, ну це насправді мене трошки так потішило. Чому? Тому що, ну, ПВК «Вагнер» саме в Центральноафриканській Республіці, в Мозамбіку, в Лівії, вони реалізовували свої гібридні проекти саме тому, що африканська армія, ну вона ніяк. Ну які з африканців, так само як і з сирійців або з тих самих афганців, які вони вояки. До того ж, мовний бар'єр. Не забуваємо ще про досить серйозний мовний бар'єр. Тому це, скоріш за все, більш такий собі балачки, так, не більше. Бо ресурс африканського бійця, він значно-значно менший та ненадійний, аніж середньостатистичного, частково мобілізованого або навіть зека. Пане Олександре, дуже вам вдячний. На жаль, час нашого ефіру на сьогодні завершується. Нашим глядачам нагадаю, що ми говорили з Олександром Коваленко, військовим експертом. Дуже дякую і спокійного вам вечора.